Зранку до ночі у цих яблуневих садах кипить робота. Нині у розпалі збирання врожаю. Пані Оксана трудиться тут вже 8-й рік поспіль. Каже, цього року роботи більше, бо збільшилась площа садів. По 10 людей брали в групу, навчали, як зривають, як правильно зривати. Далі рвемо гала, наприклад, йде у нас без калібра цього року, лише по кольору. Голден зараз пішов по калібру, учимо. Голден тісно не можна взяти рукою. Акуратно треба, він дуже зразу лишає п'ятна, пальчиків залишає. В першому господарстві збирають ранній сорт гала. От саме обривають верхів'я дерев. До ящиків потрапляють лише дозрілі яблука. Вирощують тут найвибагливіші сорти цього фрукту. Нинішній врожай аграріїв тішить. Цього року чекаємо десь біля 60 тонн урожайність голдена з гектара. Десь 65 – це Джуна Принца. Десь 48 тонн з гектара – це гала. Тут у селі Олексіївка 66 гектарів яблуневих садів. Цьогоріч їх площа збільшилася на понад 18 гектарів. Завдяки гранту в рамках програми «Є робота». Ми отримали там 7,3 мільйона. Далі я надіюсь, що будемо розвиватися. Були певні складності. Ми переподавались на грант, але все-таки отримали грант. Цього року більш як 100 підприємств в Україні отримали гранти на розвиток садів і теплиць. Три з них – на Буковині. Отримання даних грантів дало можливість засадити нові сади на площі більше 48 гектарів. Для нас це є великим позитивним явищем, так як відбувається створення нових робочих місць. Як мінімум 11 постійних робочих місць буде створено, і для сезонних працівників це буде більше 400 робочих місць. Загалом у Чернівецькій області 25 тисяч гектарів багаторічних насаджень. Врожай у середньому очікують до 40 тонн з гектара. А в цьому садовому господарстві є ще фруктосховище на 3 тисячі тонн. Надійно зберігати яблука тут можна весь рік. І саме під'їжджає партія свіжозібраних яблук. Працює тут і відділ товарної обробки. На сортувальній лінії кипить робота. Перш ніж потрапити сюди, яблуко миють і відбирають за розміром, кольором, вагою та сортом. Завозиться сюди, важиться, потім їде на робот. Робот його опускає у воду, по течії пливе яблуко, миється, витирається, сушиться, важиться, фотографується. І вже по кольору, по вазі, по калібру воно відбирає на різні столиці. Яблука, що пройшли перевірку системою, потрапляють на вихідний стрічковий конвейер для пакування. Ну а далі на внутрішній ринок чи на експорт до країн Європи, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. І попри заблоковані морські порти, попри війну, експорт своїх фруктів Україна лише нарощує. Логістика стала істотно довшою і дорожчою, однак українські садівники зберігають свою присутність на стратегічно важливих для України ринках збуту. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».